ефірі пост-шоу «Реаліті Небайдужі». Знайомтеся з гостями студії. Наталя Медвідь, учасниця проєкту «Небайдужі», багатодітна матуся. Наталя виховує 6 діток та 3 внуків. Так, 3 внуки і мати-героїня. Мати-героїня, вітаємо вас. Тетяна Чубак, президент благодійного фонду «Подоляни». Вітаємо. Вітаю. Та Ольга Шахін, голова громадської організації «Підприємці Галичини» та ведуча проєкту «Небайдужі». Вітаю. Вітаю. Наталю, розкажіть, як змінилося життя вашої сім'ї після проєкту «Небайдужі»? Після проєкту? Боже, я вам хочу сказати, дуже змінилося. Мої діти знали, що таке проєкти, як то знімається. Боже, вони такі задоволені, хоч вимучені були, але дуже задоволені. Дуже задоволені. Хочу пані Олі подякувати за подарок. Не повірите, моя найменша Оксанка почала сама пекти. Вона вже не боїться включати сама духовку. Я приходжу, вона каже, маму, я печу. Вона вже не боїться. Перше, бо, знаєте, була така нас старенька, я боялася їх пускати до газу. А так, зараз, я дивлюся, мої дівчата почали самі собі щось пекти, щось робити. Вже не маму чекали, поки мама прийде з роботи і включить їм. А так, а задоволені проєктом дуже, дуже-дуже задоволені. Моя Оксанка, саме на менше, хочу сказати, перестала боятися ходити на фільми. Там, де такий рух, що рухалися, ті, як то. Вона дуже страх мала. Я її ніяк не годна була заставити піти на той фільм. А вона тепер до мене каже, мам, коли ми знов підемо? Але тако, всі разом, мені дуже подобається, що ми всі разом ходили. Сім'єю. Так. Любить вона, що ми всі разом ходили. Їй дуже Андрієві сподобалися, хоч він в мене такий хлопчина, любить одиночество, любить бути сам. То я так само дуже здивувалася його. І йому дуже сподобалось так само. Каже, ма, коли ми всі разом підемо. А ще візьмемо, каже, з собою Мішу, візьмемо Біку. Кажу, давай всіх, 12 чоловік нас. Хай Марійка приїде, каже, і всі сімейко підемо, один зал буде наш. 12 чоловік. Він каже, а це файно би було, якби ми всі разом пішли. Олю, твої перші враження від цієї сім'ї, коли ти тільки познайомилася з ними? Враження, може, тільки хороші. Мама, героїня, багато дітей, внуки, ще й собака. Так? Собака і кролика. Точно, і кролика. Ну, дуже щирі, хороші, дружні. Навіть невістка говорила завжди мама і не відрізнялася від членів сім'ї, правильно? І завжди підтримувала. Ну, емоції дуже хороші, позитивні. Тетяна, розкажіть про ваші перші враження, коли вам лише запропонували взяти участь у проєкті «Небайдужі». Що тоді відчували? Відчувала, що потрібно брати участь у цьому проєкті, тому що от сама назва «Небайдужі». Так, дуже приємно, що зараз дуже багато небайдужих людей у нас на Тернопілі, взагалі в Україні, які готові допомогти, які готові підтримати саме такі проекти. Тому що, справді, коли підтримуєш, ти відкриваєш своє серце людям, і коли бачиш, що щиро йде віддача зворотньому напрямку, тобто коли люди отримують від цього задоволення, вони вдячні, вони щасливі, вони просто на сьомому небі від щастя, це найвища подяка. Я собі думаю, що саме в такі проекти це є. Те, що відчувати такі відчуття. Наталя, розкажіть більше про день саме зйомок. Чи вдалося вам дещо відпочити, відволіктися від проблем? Знаєте, це дійсно був відпочинок для мене. Не знаю, як для кого, для дітей, але для мене був відпочинок. Я перший раз в житті була навіть на масаж. Дуже мені сподобалося. Бо я все роблю там дітям, чоловікові, себе все. На маму нема ніколи часу, як то кажуть. То я дуже задоволена була. Я розслабилася. Я навіть не можу вам висловити, який то день для мене був. Як то приємно, і що цей день присвячений тільки тобі. Не ти, а тобі, що тобі дають. Це дуже було. Я чесно вам кажу, я не можу навіть вам сказати то все, що відбувалося той день, який то був. Я не можу вам навіть сказати. Емоції переповнюють. Емоції просто переповнюють, і якими людьми я познайомилася, і дуже. Я навіть не думала вірити, я навіть не сподівалася, що я попаду в такий проєкт, що день буде присвячений лично мені,
а не комусь, кажуть. Чесно, це дуже... Для себе. Для себе, день за такі, за знайомство дуже. Нам приємно, що вам сподобалося. Олю, ви відчули, що потрібно цей дати час відпочинку Наталі? Відчула. А що може бути найкраще для жінки, як не для себе? Наталя сьогодні ніколи майже не мала. І про масаж перше почула, що такий масаж. І, як казала Таня, саме краще це відчувати, коли дитина дуже вдячна. І ці емоції отримувати від того, що ти робиш їй добре. В нас є відео, де Наталя релаксувала. Так. Я пропоную переглянути і пригадати. Увага на екран. Вдалося вам відпочити? Сподобався масаж? І чи зараз, вже після проєкту, знаходите собі час на себе для такого відпочинку і релаксу? Знаєте, на масаж, і правда, я більше не ходжу, а для себе відпочинок я роблю. Роблю відпочинок. Навіть до мене діти кажуть, мої старші, маму, один день можеш присвятити просто для себе. Кажуть, тобі сподобалося? Я кажу, дуже мені сподобалося. То навіть малий до мене, от старший, приходить з невісткою і з малими, і все каже, ма, пішли кудись. Кажу, куди йдемо? Ну, йдемо кудись, просто по доляни погуляти. В дитячу кімнату підемо, подивися як. Каже, ма, Марка рачкує. Каже, йдемо просто пройдемося. Це, знаєте, це є початок для моєї сім'ї, що діти почали мені, просто, може, вони подивилися той проєкт, що так, що я така задоволена прийшла, така, вони вирішили мені продовжити, певне, те свято, що ми часто я, раз в місяць я собі дозволяю. Під час того, як ви релаксували, діти розважалися в центрі Подоляни. Тетяна, що і запропонували діткам? Я знаю, що дітки ходили в кінотеатр. Це надзвичайно для дітей взагалі подобається кіно, подобаються такі емоції, тому що це кіно. І коли дивишся просто на екрані телебачення, це зовсім не ті відчуття, коли ти йдеш в кінотеатр, коли поруч великий зал, великий екран. І коли пані Наталя була на масажі, ми теж так спілкувалися, що це справді кожна жінка, особливо мама, вона має знаходити, хоча це дуже важко, тому що як мама трьох дітей, я розумію, що коли діти особливо маленькі, ти не можеш навіть спланувати 10 хвилин часу, тому що ти думаєш, що дитина зараз засне, ти зможеш приділити увагу собі чи щось зробити. Ні, дитина все перекроїть зовсім по-інакшому цей день. А саме мами, молоді мами, я хочу, щоб і такі, як пані Наталя, щоб вони звернули на себе увагу. Це не потрібно чекати один раз в тиждень одного дня. Це можна робити кожен день. 10 хвилин, 20 хвилин – це не є такий великий час. Ми маємо просто правильно планувати свій день і приділяти собі більше увагу. І коли жінка буде цінувати себе, приділяти собі увагу, вона буде цікава як для свого чоловіка, для свого чоловіка, для своїх діток. Вона буде цікава для суспільства, з нею буде цікаво спілкуватися. Це навіть можна сісти і прочитати просто книжку якусь цікаву. Я теж багато часу була вдома в декреті, близько 6 років. Для мене цей період був, звичайно, інтересний, тому що дітки зростають, коли ти спостерігаєш за цим. Але зрештою все рівно не вистачало часу на себе. Пізніше я зрозуміла, що треба якихось 10-20 хвилин в день приділяти. І я бажаю пані Наталі
далі, щоб це дуже добре, що ваша сім'я стала ще дружнішою, що вони побачили щирі ваші емоції, що мамі треба робити приємність, що мама заслуговує на це. І думаю, що саме проект «Небайдужі» підводить такі сім'ї, як пані Наталі, багатодітні сім'ї, інші сім'ї, для того, щоб вони відчули один одного, зрозуміли і свій стиль життя трошки змінили. Навіть в себе в розумінні своєму, як має продовжуватися, які мають бути стосунки в сім'ї, як воно має просуватися. І що саме основне – це є час, який проведений разом. Саме основне – це є час, коли ви можете собі приділити декілька хвилин. І з цього і складається життя. Тому що, насправді, коли воно проходить дуже швидко, тяжко згадати якісь такі моменти, а згадується якраз подорожі, час, проведений з дітьми. Ви не згадуєте, скільки ви там на кухні провели часу, що ви зготували. А саме ці емоції, і вони дуже важливі. І нам приємно, що саме цей день пані Наталя проведла разом з дітками в ТРЦ Подоляни, що проведли в кінотеатрі, що Наталочка сходила на спа. І це є життя, це є щастя, це є те, що можна згадати пізніше. Я планую пригадати ті емоції, коли дітки розважалися в Подолянах. Увага на екран. Тетяно, ви мали нагоду поспілкуватися з дітьми Наталі. Які ваші враження? Діти дуже дружні. Це саме головне. Вони готові підтримувати один одного, вони готові допомагати один одному, вони готові допомагати своїй мамі. І це відчувається. Це неможливо передати просто спілкування, просто бачиш діток. І мені сподобалось те середовище, в якому вони, як вони один з одним поводяться, це дуже добре. Це є велика заслуга пані Наталі, чоловіка, за те, що вони виховали таких діток, багатодітні сім'ї, і приділили стільки уваги, що вони розуміють один одного, вони розуміють, що таке увага, вони розуміють, як треба проводити час разом, як бути щасливими разом. Наталю, яку допомогу отримуєте від держави? На що цих грошей вам вистачає? З якими проблемами, можливо, зіштовхуєтеся? Ну, допомоги я вже від держави на даний час не отримую. Так, як доходи не дозволяють, бо чоловіка та ніби зарплату має, плюс я тоді не працювала. Та як вийшов новий закон, якщо один чоловік, член сім'ї не працює, допомозі відмовляють. Тому я вже давніше не получаю допомогу. Ми жили більший час, довший час, ми жили суто на чоловікову зарплату. Ну, зарплата державна, ви знаєте, маленька, але нічого. Ну, важко, важко, так як дитина старша, ну як старша, Богданка вчиться на платній основі, треба і заплатити за навчання, треба там то взуття вже, треба купити, то вже маму, я вже виросла, в мене кофточка маленька, треба другу мені, то продукти. Знаєте, деколи навіть на продукти не вистачали грошей. Ми просто, кажу, з того, що ми мали, виходили. З того, що ми мали, виходили. О, ще що вам розказати? З якими проблемами зазвичай зіштовхуються багатодітні сім'ї? Багатодітні сім'ї, я вам хочу сказати,
Ми стикаємося багато проблеми тими, що нас не чують. Не все хочуть підтримати нас. Ще, може, я хочу вам сказати, коли ще маленькі діти, ще статус мають, там троє і більше неповнолітніх дітей, може, ще держава щось і допомагає. А коли в тебе вже, ти маєш статус багато дітей, але в тебе діти-студенти, вони вже щось думають, що тій сім'ї не потрібна допомога. Я вам скажу, нам треба допомоги, нам треба просто підтримки. Нам важко. Дуже важко, коли дорослі діти вже вчаться в школах, студенти. Це на саме, я вам скажу, складніший момент для нас йде. Бо ми просто самі деколи навіть не справляємося. Вірите, можу сказати то, що деколи ми можемо і не справитися самі. Просто треба підтримку, щоб нас просто сказали, підказали щось, як правильно зробити. А так, вони рахують, якщо дорослі діти, діти вчаться, студенти, тобі, значить, тебе вже не існує. Ти вже виходиш з соціальної підтримки, тебе вже там не рахують багатодітною сім'єю. Це дуже нам важко, коли вже дорослі діти наші стають. А ще вчаться. Якщо ти маєш ще всіх студентів, та як в мене ще четверо дітей вчаться, то дуже важко. Бо просто не вистачає ні на що. Ти хочеш дитині дати і послати на екскурсію якусь. Ти хочеш, щоб дитина не відрізнялася від інших дітей. А ми деколи того навіть не можемо зробити. Наприклад, діти зараз хочуть їхати на екскурсію. Вірите, я зараз просто не маю можливість навіть ту дитину відправити на ту екскурсію на півтора дня. Бо нема можливості відправити. Але мої діти такі... Як мені малий каже, то малий має їхати після 9 класу, хочуть їхати діти на відпочинок. А він каже, ма, знаєш що, я б поїхав би, каже. Але якщо ні, каже, я тут в Тернополі відсвяткую разом з вами закінчення школи. Каже, ми підемо Подоляни на фільм. Каже, це буде дуже мені велика подяка, каже, і приємно, що ми відсвяткуємо всі разом. Про закінчення. Так ми з дитиною домовилися, він сам мені таку подав ідею, щоб ми випускні його справили всі разом в Подолянах. І ми це військово прийдемо в гості до вас в Подолянах. Щоб ми підготувалися це вже до буде, святкування. Так, ну, то вже по закінченні школи ще трошки лишилося нам. Ну, коли вже здасть екзамени, вже школу. Вручить йому диплом про закінчення школи, а тоді ми підемо святкувати. Ми організуємо вам це свято. Дякую. Олю, це вже 12-й випуск проєкту «Небайдужі». З досвіду попередніх зйомок, чи є в Тернополі багато меценатів, підприємців, які готові допомагати потребуючим? Немає багато меценатів. Ну, по-перше, що багато підприємців, які успішні, мають можливість самі допомогти. І якщо я зверталась, правда, коли я зверталась, бо я голова громадської організації, жоден підприємець мені не відмовив. З Танею Чубок я перша познайомилась. І справді скажу, що вона зразу готова була допомогти і сказала, щоб до неї звертатися, якщо потрібно діткам, що готові дати і на каток, щоб дітки покаталися. Так. І все, що від неї потрібно, вона допоможе. І ще раз кажу, що такої хорошої, доброї людини, як Таня, я дуже рідко зустрічала. Вона навіть сама дала ініціативу і подарувала подарунок від себе нашій героїні. І вірю, що буде більше меценатів. Напевно, на сьогоднішній день дуже важко. І більшість людей виїхали за кордон, кому було важче. Сьогодні підняття податків, перевірки. Підприємці вагаються, чи взагалі залишатися в нашій країні. І коли до них дзвониш про допомогу, вони кажуть, ми собі не можемо допомогти. Буде вірити, що не краще. Буде, що зміниться на краще. Тетяно, ви очолюєте благодійний фонд «Подоляни». Хто зазвичай до вас звертається, кому допомагаєте, з якими проблемами до вас приходять? Раніше на початках ми якраз співпрацювали з фізичними особами, тобто до нас зверталося багато таких людей, які самі приходили і потребували допомоги. Але насправді розумієте, що дуже багато людей, які потребують цієї допомоги, і ми розуміємо, що ми не можемо охопити, а відмовляти я не люблю, і ми стараємося зараз працювати більше з громадськими організаціями, тобто це є об'єднання, коли вони об'єднують групу дітей, наприклад, дітей ДЦП, дітей з особливими потребами, наприклад, школа аутистів є, школа спеціалізована школа, де виховують діток. І ми підтримуємо з громадськими організаціями зв'язок, їм допомагаємо, коли приходить дуже багато людей. Ми ще співпрацюємо
іншим, з одним німецьким фондом так само привозять медичного обладнання, тобто багатофункціональні ліжка. Нещодавно завезли 5 ліжок в наш пологовий будинок. Тобто, якщо ми маємо якусь можливість допомогти, і в нас є така можливість, то ми завжди знаємо, кому ми повинні допомагати і як ми туди їхати. Ми ще опікуємося Петриківською школою-інтернат, там, де дівчата знаходяться, вони теж такі наші друзі, тому що вони з нами виросли, нашому фонду близько 11 років, і ми так змалечко їх опікуємося, і дуже вони нас чекають кожного дня. Зараз ще геріатричний будинок теж, будинок престарілих, тобто так само ми не повинні забувати, коли ми опікуємося маленькими дітками чи там середнього віку, ми повинні так само пам'ятати за старших людей, які віддали багато свого життя і так само працювали, але, на жаль, склалися такі життєві обставини і потрібна їм допомога. Теж зараз такі багато маємо проєктів, наприклад, книга «Добра» проєкт, це є міжнародний соціальний проєкт, коли діти з Тернопільської області і з інших областей писали, яка за підтримки МЗС України, писали свої добрі історії. Пізніше ці добрі історії відбиралися в конкурсній основі, 50 з них відібралося. І спільно з країною Угорщини, яка підтримала цей проект, МЗС України, так само культурний центр Естонії в Таліні, в місті Таліні, зробили таку рукотворну книгу «Добра». І дітки мали можливість минулого року відпочити в літніх таборах в Угорщині. Безкоштовно так само поїхали, близько десь 600 дітей, то ще попередній був проект міжнародний, ми теж допомагали цей діти за мир у всьому світі. І також ці книги подарували папі Римського, діти мали можливість відвідати Ватикан, теж різні екскурсії, це є діти-учасники АТО, соціальні, талановиті дітки, тобто такі різні проекти, вони нам близькі, і ми завжди щиро відкриті до реалізації цих проектів, тому що в єдності наша сила. Якщо ми більше об'єднаємо людей такої доброї волі, які готові допомагати, які можуть чимось докластися, ми можемо зробити дуже великі грандіозні проекти. І дякую пані Олі за те, що ви звернулися до нас. Нам щиро приємно було познайомитися з пані Наталією, що цей проект познайомив нас. І я думаю, що ми вашу сім'ю візьмемо під опіку, тому що саме з пані Іриною Король ми теж співпрацюємо з школою, де навчається ваш син. І думаю, що Ми зможемо вам допомогти, трошки полегшити ваше життя, створити свято того, що вам не вистачає. Дякую. В цьому житті. Більше про проблеми, з якими зіштовхуються багатодітні сім'ї, дізнаємося зовсім згодом. Не перемикайте. Шоу «Реаліті небайдужі». Сьогодні говоримо про проблеми, з якими зіштовхуються багатодітні сім'ї. Пані Наталю, а як у вас з житловим питанням? Чи немає в цьому проблем? Чи, можливо, стоїте ви на квартирному обліку? Яка ситуація? Ой, проблеми. Я стою на квартирному обліку. Проблема дуже велика в мене з житлом. Зараз я проживаю в гуртожитку малосімей, тим рахується. Не повірите, житлова площа 12 квадратних метрів. Скільки людей у вас проживає? На даний час проживає нас шостеро. Четверо дітей і двоє я з чоловіком. Син з тими дочкою, невісткою, бо вона як мені, як дитина стала вже з перших днів. Я змушена була їх, своїх батьків просити, щоб їх тимчасово прийняла до себе. Та як ще і дитина вродилася в них, хлопчик 8 місяців, просто нема можливості. Навіть де їх помістити, ті хаті. Трошки дякуючи батькам, що прийняли хоч моїх дітей, хоч вона каже, я та хочу спокою вже, бо старші люди вже хочуть спокою. Але я прошу, маму, допоможіть, я ж не маю де. І на квартиру просто нема можливості їм дати. Та як моя невістка Віка, дочка, як то кажу, я не знаю, як правильно її кличу, дочка, Віка кличу як своя, вона є... Врахується внутрішньо переміщена особа, вона є з Донецьку, вона тут з 2014 року,
так і познайомилися з моїм сином, разом працювали в Удолянах, він на варениках, а вона там по сусідстві. І так вони познайомилися. Мама її живе в Гуляйполі, Запорізька область, так само наймає будиночок, та якщо є їм старший, ні, середній братик і молодша дочка є. Не дочка, а сестричка. Я вже переплуталася. Живу так само, не мають можливості, як допомогти. Так що житлове питання нас дуже важко, важко мені. Не знаю, як далі. Дуже важко. Ми просто не маємо навіть де поміститися в ті хаті. Дійсно, кажу, ми як всі вдома, а робити уроки, це для мене є просто, як кажуть, каторга. Одні троє сідають в хаті, одним йду я на кухню. Я більше йду сину до кухні, бо йому більше треба допомогти, бо старші допомагають менше вчитися, а я з ним мушу, бо він такий, що я мушу йому більше. Трошки проблеми з здоров'ям, він більше мене слухає, як кажуть, я для нього є авторитет, він для мене так само, як авторитет, ми разом вчимося все, що ми з ним ходимо на кухню вчитися. Бо то, що нам дуже важко. 12 квадратних метрів – це є… Якщо тако поділити навіть на шостеро, то й шото є нам по 3 квадратні метри якраз. На обліку стоїть. Ви зверталися, ви стоїте на квартирній черзі цього року, до речі, дві багатодітні сім'ї отримали житло. Так, я звертаюся майже кожного року. Ну, скажу, скоро я вже втрачу той авторитет, та як в мене статус багатодітний закінчується, дочка закінчує вже навчання. Якщо піде далі вчитися по можливості, то ще буду мати статус багатодітний, я ще зможу та ніби ходити, добиватися, щоб мені позачергово щось дали розширення. А так, якщо не піде далі навчання, не знаю, як там складеться далі, то ми просто втрачаємо вже. Надію на державу, на підтримку я вже не буду мати. Я вже все втрачаю. Вірите, я і вже втратила надію навіть. Я втратила, що я щось навіть получу, щось я зможу. Більшу площадь я. Повертаючись до проєкту, чи вдалося нашій команді зробити для вас сюрприз стосовно фінальної сцени? Ой, дуже. Сюрприз гарний вийшовся. Якраз я вам скажу, що і вгадали, що потрібно. Бо можливість в даний час нема, щоб собі було придбати ту газову плитку навіть, бо щоб техніку, якщо я беру техніку, вірите, я беру на виплату, на розстрочку. То я якраз недавно взяла собі бойлер. Та як гаряча вода дуже нас дорога, то ми придбали бойлер, щоб трошки електрика танше, ніж гаряча вода. Я би близько 2 років, певне, я би не придбала собі. А так, як я казала, в мене навіть сама менша сама вже не боїться включати газ, вона вже сама може духовку включити, вона вже сама може спекти щось. Правда, вона не дуже там щось пече, але щось таке простеньке, вона вже сама експериментує. Та експерименти робить, коли мами нема вдома нікого, то вона дуже любить тоді щось робити. Вона каже, мамо, я як спорчу, то ніхто не бачить. А якщо гарно вийде, то я вам лишаю. Ну, я сама така була, вчилася, коли нікого вдома не було, то я не дивуюся. Тільки кажу, сонечко, дивися, щоб газ, тільки прошу, дивися. Вона до мене, мамо, я ж вчила техніку безпеки по газі, і ти нам показувала вже не раз, каже, я вже на пам'ять знаю. Каже, але дитина, будь уважно, не... як малий Андрійко каже, Оксанка, не спали нам хату. Але, дякуючи тому подарку, я кажу, дійсно, це дуже, я вже можу і пекти сама хліб. Бо я час від часу печу хліб сама. Мої дуже люблять, коли печу мама хліб. Це, каже, дуже смачний. Борщ я не мала можливість пекти з тою старою духовкою. Я вам кажу, я дуже дякую і пані Олі, і Тані за такий подарок, що дійсно, це дуже гарний подарок для мене був. У нас є відео з фінальної сцени, давайте перегадаємо. Увага на екран. Яка класна. Це дійсно класно. Ще один сюрприз від підприємців. Дякую. Це дуже. Вгадали, навіть кольором вгадали. У вас кухня коричнева, так. У вас і духовка, ну, витяжка коричнева. І витяжка, так. Ми вже маємо духовку нову. Можна ура! Можна її пекти і наставляти там також. Що можу діти користуватися, навчуться. Угу, то певне то бокова кришка.
там, напевно, що на... Там. Ну, там тато вже буде думати, куди її. Це його робота. Будемо вчитися пиріжки пекти? Ти сама навчиться. Щиро дякую. То дійсно для нас. Ну, ми є одна громада, повинні допомагати один одному. І ми дуже раді, що вам прислужилися. Дякуємо вам. Дійсно вам дякую за вашу передачу. Дякую. За вас таких, що, ви, що є дійсно такі люди, що розуміють, підтримують нас. І ми вам дякуємо, що нам відкрилися і поділили свою історію життя. Це дуже такий прийшов насичений день. Несподіваний. Багато, як кажуть, цікавого було. Як для мене, так і для дітей. Та як мала перший раз пішла фільм такий дивитися, це вона мені цілу дорогу розказувала, що там було. Дякую всім підприємцям, які долучаються до такого проєкту, які зробили нам такий чудовий подарок. Дійсно, що нам ми потребували таке. Дякую вам, пані Олі, за такий чудовий день. Я хочу вас дуже подякувати. Можна вас просто обняти? Можна. Просто вам подякувати за все. Була б дуже рада вам зробити сьогодні хороший день. Олю, а що ти відчувала під час фінальної сцени? Завжди добре, коли маю можливість комусь допомогти. І нема більшого щастя, як бачити щастя іншої людини. Дякую тобі Богу, що Наталі погодила, що розмір підійшов газової плити. Так, та й у нас кухня маленька. Я дуже рада. Тетяно, як вам взагалі ідея такого проєкту «Небайдужі»? Поділіться своїми емоціями. Дуже гарна ідея. Ви справді небайдужі, тому що якщо ви змогли запалити навколо себе стільки сердець, справді тих людей, які хочуть допомогти, і тих людей, які потребують допомоги, то це є дуже важливий проєкт для нашого міста, для нашої країни. Тому що ми можемо звернути увагу на ті проблеми, які є, і чомусь подати свою руку допомоги, і це буде так. І більше людей зможуть приєднатися до цього проєкту, бачачи такі результати. Я думаю, що це так. Дякую. Наталю, що вам найбільше запам'яталося з зйомок? Що не найбільше? Боже, мені все запам'яталося, бо то перший раз в житті була в мене зйомка. Ну і діти так само запам'ятали. Тобто менше, то мені кожен майже день згадує зйомку. Вона, каже, дуже їй сподобалося, хоч важко було, але дуже сподобалося. Ну мені, знаєте, що сподобалося найбільше? Як ми в Подоляне були. Побачити дитяче задоволення, коли вони вийшли з фільму, то не знаю, тому певно, що кожній мамі це є найщасливіший момент, коли ти бачиш, коли діти твої щасливі. Що страх переборола дитина моя, що вже не боїться, що вже ходить фільм, час від часу є їм. Ми ходимо в фільм, як я казала, Подоляни ми гуляємо, то дітей відправляємо менше на фільм, а самі йдемо собі там в кафе сядемо. Так, для себе та ніби відпочину. І подарок. Моя газова плитка, чесно вам кажу. Бо я дуже мріяла про нову плитку газову, бо на тій старій вже неможливо було нічого зробити. Та плитка майже мого року. Бо я ту плитку взяла від своїх батьків, як ми отримали ту хату, що мама одержувала. То якщо так порахувати, то вона майже моя ровесниця, та газова плитка. То я дуже-дуже мріяла вже мати нову плитку. Мій до мене каже, ну давай ще то візьмемо, і вже слідуюча буде нас газова плитка. Давай ще трошки потерпи. А тут такий подарок мені. Це моя допомога, моя все моє. Олю, чи плануєте зйомки другого сезону проєкту «Небайдужі»? Так, у нас завершилися зйомки першого сезону. Другий сезон у нас буде відрізнятися від першого. В першому була я голова громадської організації при місті Галичини. А так як на сьогоднішній день в мене відкритий вже благодійний фонд Оля Шахін, я маю можливість допомагати особисто. І прошу тернополян і наших краян бути учасниками, які потребують допомоги у проєкті «Небайдужі». Кожного вівторка о 2-й годині я в прямому ефірі веду програму про жіночі. І ви можете звертатися на телефонну лінію 43-52-43 своїми проблемами, своїми проханнями. Я завжди вас почую і прийду до вас на допомогу. І можете стати учасниками «Небайдужих».
Що нового буде в цьому сезоні? Я, наскільки я вже знаю з досвіду, це буде більше такі мотиваційні програми, де от будемо заохочувати наших героїв розвиватися. Так, не завжди потрібна, наприклад, людині побутова техніка. Комусь допомогти з роботою. В мене був такий випадок, коли ми прийшли на Миколая до дитинки, в нього онко, і він рік не був в школі. І в нього було єдине прохання побачити дівчинку, яка з ним вчиться в класі. І він хотів, він сказав, що я її дуже люблю. І в мене така мрія, що вона в мене просто прийшла. І от ми прийшли до неї і сказали, ти хочеш прийти побачити свого однокласника? Вона хоче. Правда, вона не могла ніяк переступити поріг палати, бо дуже боялася. Але прийшла, повірте, це більше, ніж будь-який подарунок. Це зробити дитину щасливою від того, що вона мріяла цілий рік і побачити дівчинку, з якою вона навчалася, це навіть краще, ніж ти щось просто даш. І я вірю, що мрії збуваються. Ми будемо старатися в нашій програмі «Непайдуші», вірю, що будуть долучатися такі хороші люди, як Таня, будуть долучатися підприємці, що ми будемо допомагати просто здійснювати мрії і людей, які про це мріють і просять про допомогу. Наталю, що хочете побажати нашим глядачам? Що я хочу побажати? Не втрачати надію. Вірите, я навіть не надіялась на такий подарунок. Але мрії збуваються, щоб надіялися, мріяли і вірили в свої сили, в свою надію, в свою мрію. То саме головніше, щоб вони ніколи не втрачали. Бо надія, як кажуть, вмирає останнє. Якщо надієшся, то все збудеться. Тетяно, ваші побажання? А я ще хочу додати до пані Натальних слова, що завжди все треба робити з любов'ю. Так. Віра, надія, любов. Якщо ці три почуття будуть в людині, то справді життя буде набагато легшим, набагато цікавішим. І хочу сказати, пані Наталі, хочу побажати вам і всім глядачам успіху в житті, дійсно розвитку. Ніколи не втрачайте надії. Завжди є вихід з ситуації, завжди можна допомогти один одному, навіть підтримкою. Як пані Оля сказала, можна прийти і просто посміхнутися. Це ж нічого не коштує, але для якоїсь людини це є все. Це є життя, це продовження життя, це продовження того, що ти комусь потрібен. Тому щастя, здоров'я, успіхів. І я вірю, що добро, творімо добро разом і добро переможе. Завжди перемагає. Олю, побажання. До таких слів вже навіть не знаю, що додати. Бажаю тепла, доброти, любові, щоб ваш дім завжди був фортецею, щоб вас завжди чекали, щоб вас вдома любили, усміхалися, слухали кожну вашу мрію, щоб мрії збувалися. Всього найкращого вам. Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. А наостанок я традиційно кажу, поспішаємо творити добро, будьмо милосердними, а головне – небайдужими. Зустрінемось. До зустрічі.